Добре, ми вітаємо усіх, хто слухає Світло Радіо у програмі «Світло підтримки». Наші гості в студії Олег і Тетяна Чихарівські зі Львова. Вітаємо вас, Олег і Тетяно. Доброго дня. Олег і Тетяна співпрацюють або дотичні до роботи такої ініціативи, я так це назву, «Лярш Ковчег». І хотілося б такий лікбез маленький. Що таке взагалі лярш? Слово явно французьке. І що це французьке слово робить в Україні? Лярш в перекладі ковчег, тому ми називаємося Лярш Ковчег. І в Україні організація, спільнота наша заснована як громадська організація. Але ми є міжнародною спільнотою. І в Україні тут вже офіційно визнані в 2008 році, це 10 років вже ми офіційно в Україні, а неофіційно то вже, мабуть, буде 20 років, бо лярш наш починався з майстерень, пізніше створена була спільнота. Хоча в світі найперше створюється будиночок, де проживають постійно неповносправні люди, а вже пізніше там є майстерні, де люди ці приходять на зайнятість. Так. Це люди з фізичними обмеженнями чи... Ні, Лярш Ковчег – це є спільнота, яка працює з розумово неповносправними людьми. Але які також можуть мати і фізичну неповносправність. Так. Але ніби обов'язково те, що мають розумову, і можуть мати у поєднанні також фізичну неповносправність. І ви взагалі познайомилися в цій спільноті, так? Так. Чи ви як офіційно там працюєте, працевлаштовані, чи на волонтерських засадах? Як взагалі, скільки людей служить цим людям і як все це відбувається? Найперше, то ми познайомилися в цій спільноті на таборі влітку, а я вже, мабуть, до 9 років є в спільноті. А ти, Таню? Я прийшла по завершенню університету у 2008-му, спершу прийшла як волонтер. Це така дуже цікава історія, я не могла знайти собі праці, журналістом не могла себе ніде зреалізувати, а сюди приходила як волонтер. І по завершенні навчання щось таке особливе відчувала, що хочу бути в тій спільноті. І потім вже якось так склалося, думаю, місяць, другий побуду, попрацюю в спільноті, а потім знайду собі працю за своїм фахом і піду. Але так якось склалося, що рік, другий, потім ти розумієш, що ти не хочеш йти з цієї спільноти. От говорячи про ковчег, до речі, є такий жарт, що професіонали збудували Титаніка, а аматор або любитель Ной збудував ковчег. Він же не був професійним там кораблестроїтелем. Так от, власне, з цього випливає питання з приводу фаху. Ось у вас було покликання, ви прийшли, подивились і як далі? Тобто ти питаєш, а чи можу я приходити якось більш регулярно? Чи потрібно пройти якісь курси, якусь обізнаність, як поводитись з цими людьми, адже вони трохи інакше, можливо, і реагують, і спілкуються? Ще можна сказати, на попереднє питання відповісти, що наша спільнота налічує 100 осіб, то є 70 неповносправних осіб і 30 асистентів. Люди, які допомагають людям з особливими потребами. І наша спільнота була заснована в 1964 році французом Жаном Ванд'є, який в своєму житті мав все. Він мав кар'єру дуже добру, він був морським офіцером, пізніше він був професором, викладачем в багатьох університетах світу, викладав, його запрошували. І він батьки ним дуже гордилися, але він залишає все, іде служити цим людям. Він бере 2 неповносправних людей з інтернату у місті Франції, у Франції в селі Трулі, і з ними починає жити. І коли він спочатку прийшов до цього інтернату, він побачив в цих людях запитання. Вони матеріально мали все, забезпечені були, але очі їхні були сумні.
І він побачив це запитання, чи ти будеш з нами дружити. І він починає від такої маленької спільноти, їх було 3. В цьому йому багато допомагав отець Римо-католицький, отець Тома Філіп. І він починає спільноту. Мгм. І з тих пір людей, які мають певні обмеження, там, ментальні там, або фізичні, називають друзями, так? В спільнотах Ляшковчих. Так. Так. Тобто, чи питання стояло, Жан Ваньє, здається, він філософом також був, так? Філософ. Тобто він філософськи підходив до життя. Чи можливо дружити з людиною, яка від тебе відрізняється? Так? Адже дружба, як правило, що перше спадає на думку, це така ж сама людина, як я, має бути рівня в усьому. Спільні інтереси, якийсь там інтелектуальний рівень, можливо, і душевні якісь цікавості або, як сказати, емоційність, можливо, і так далі. А тут стає питання, що нас об'єднує, що робить нас, ймовірно, людськими істотами. Я не знаю, в чому сенс спілкування. Коли він започатковував спільноту цю, він її започатковував на таких 3 принципах основних. Це перше, на дружбі, що об'єднує людей? Дружба. Друге, це було стосунок, взаємоперетворюючий стосунок, що не тільки я їм щось даю цим людям, але також вони мені щось дають. Тому що в нашому світі такому є багато масок, а ці люди є без масок. Вони не мають їх, вони вчать жити наш серцем. І третє, що це була така Божа воля, тому що коли Жан Ваньє засновував, то він хотів тільки, щоб це було в Римо-католицькій церкві, щоб це був тільки хлопці. Але згодом, коли почали до нього приїжджати його студенти з різних куточків світу, з різних країн, і приймалися цією ідеєю, і вони їхали в свої країни, також хотіли започатковувати цей ляж. І він побачив, що цього не зупинити, що це має бути щось більше. І він побачив в цьому Божу волю. Так, напевно, народжувалися всі ініціативи, і чернечі ордени, чини. Тобто все починається з якоїсь конкретної особистості, із її життя, а потім інші люди дивляться і ставлять питання. Чому ти це робиш? З чим ти стикаєшся в цьому процесі? Тетяно, ви вже багато років на волонтерських засадах служите. Це так дуже голосно сказано. Голосно сказано. Добре, поправте мене. Небагато. Я взагалі-то працювала асистентом на майстернях. У Львові є 5 майстерень. Одна з них – це для людей з більш глибшою неповносправністю. Кожна має свою назву, такі дуже цікаві: мрійники, бджоли, знесіння, Назарет і усмішка. Де є люди з більш глибшою неповносправністю. І я працювала на одній з таких майстерень. Згодом, коли ми одружилися, коли в нас народилися діти, то я вже є в декретній відпустці, але дуже тішуся тим, що можу якось долучатися до спільноти на будь-які спільні святкування, якісь осінні, весняні бали, зимові. Я можу приходити разом з дітьми. Окрім того, маємо можливість приходити до цього будинку, до Витанії, раз на тиждень і допомагати готувати вечерю. Допомагати, я не знаю, чи це, знаєте, таке влучне слово «допомагати», і тут це щось більше. Я беру, я не даю. І це треба, мабуть, якось відчути, пережити і зрозуміти, що ці люди, вони десь, знаєте, вони насправді торкаються твого серця, вони вчать тебе чогось зовсім інакшого. І я приходжу для того, щоб, певно, навіть, знаєте, почерпнути, щоб це якийсь такий ковток свіжого повітря, бути при спільноті, отримати якесь спілкування. І ми так допомагаємо готувати вечерю, маємо спільний час, згодом спільну молитву. І це щось, що мене живить внутрішньо. Напевно, все живе і все справжнє, воно так і є. Це не лише коли ти щось віддаєш і усвідомлюєш, що я служу, я благословляю, а саме живе життя. Та навіть і, наприклад, успішна проповідь – це коли є контакт
того, хто промовляє, із залом. І людина, яка промовляє, вона і сама в той самий час вчиться і може щось збагнути з того, що відбувається. Це спільна наша віра, наші переконання, це те, що нас єднає. До речі, от слово «друзі», цікаво, що в російській «друг» – це «другой». Тобто той, який відрізняється, інший. В українській це другий. Тобто от є я, і це, так би мовити, пічка, від якої я взагалі, так би мовити, танцюю в житті, але зразу ж після мене починається друг, тобто другий після мене. Тут, певно, варто згадати також про засновницю українського ляршу. Хто ідею привіз до України? То така цікава історія була, вона є така жіночка Зеня Кушпета, вона вже є старшою паною такою, і вона була в свій час відомою піаністкою, де їздила по цілому світі з концертами. І одного разу вона летіла до Франції з таким концертом, і в літаку побачила в журналі на задній сторінці рекламку ляршу. І вона тим дуже зацікавилась і поїхала подивитися, що це таке є. Вона летіла до Парижу. Від Парижу тролі це недалеко. І вона захопилася цією ідеєю. Вона залишає свою кар'єру, іде жити з друзями цю спільноту в своєму місті в Канаді. Дейбреку. І пізніше, коли наша Україна стає незалежною країною, то вона приїжджає сюди, але вона дуже здивувалася. Вона побачила, що на вулицях в нас немає неповносправних людей. Да. Здорова країна. Так. Радянський Союз був ще здоровішим, ніж Україна. Так. Чиста нація. І то так дуже цікаво, як вона шукала цих людей. Вона ходила просто по вулиці, питалася, чи ви знаєте таких людей, які мають неповносправність. Підходила до священників, які, можливо, знають своїх парафій, парафіян, хто може мати цю неповносправність. Так дуже потрошки вона засновувала ці майстерні, збирала цих людей докупи. Це було у Львові, так? Так, то було у Львові. Вона засновувала майстерні і спільноти «Віра і світло». То також засновник Жан Ваньє цих спільнот. І пізніше вже на основі цих майстерень була створена спільнота Лярш Ковчегу. І пізніше, в 2011 році, був відкритий перший будиночок, де люди з розумовою неповносправністю, наші друзі, можуть проживати і вчитися самостійного життя. Дуже багато говориться скрізь на різних рівнях про гуманність. І от, власне, щоб це було не відстороненим, напевно, гуманне суспільство – це суспільство, де як рівних, як друзів приймають людей, які відрізняються. Чи фізично, чи навіть розумово. Тому що чомусь згадуються там якісь архаїчні суспільства, як от, наприклад, там Спарта і так далі. Тобто, де навіть в Радянському Союзі, мені здається, чому така ситуація виникла? Тому що були якісь гасла, була якась велика мета, і всі мали бути здоровими, щоб будувати це світле майбутнє, от якого, чи досягнемо, чи ні, але теперішнє потерпає і страждає від цього прагнення світлого майбутнього, і от такий був образ там робочий колхозниця, так, як от на Мосфільмі там. Що такі от вони радянські люди, а якщо вони відрізняються, це значить, що нам не по дорозі. Тобто, що можуть внести в світле майбутнє люди, які от мають менше можливостей розумових чи фізичних. Але от це і робить суспільство негуманним, власне. Але ви знаєте, ми сьогодні говоримо про радянське суспільство вже в минулому. Але мені здається, що наше суспільство ще не до кінця також толерує таких людей з особливими потребами. І я думаю, що ми також всі маємо бути того свідомі, що це не станеться одразу. Що ми, знаєте, в одного прекрасного вечора полягали спати, і всі стали в чудовій країні зі свідомими громадянами. Я думаю, що якісь такі речі, вони робляться всі поступово, маленькими кроками, маленькими словами, маленьким свідченням. От, наприклад, як відбувається день у майстерні. Є зустріч, спільна молитва, люди діляться своїм настроєм, вони розповідають, як вони провели вихідні, якщо це дні після вікенду. Згодом є розподілення якоїсь праці. В основі є також працетерапія у майстернях.
Ось, наприклад, хто має таку можливість нас бачити, так, то ми бачимо свічку, до прикладу, які у своїх майстернях роблять люди з особливими потребами. Також вони займаються ткацтвом, вони роблять листівки, вони також варять мило, займаються валянням. Тобто є дуже багато видів різних робіт, де людина себе може зреалізувати, та, з допомогою, супроводом асистента, який є на майстерні. Також є обід, де людина з особливими потребами, де друзі вчаться готувати разом з асистентами, готують повноцінний обід на всіх. Потім є якийсь, можливо, в залежності, кожна майстерня має якийсь свій особливий ритм, є якийсь відпочинок. Обов'язково день також закінчується молитвою. Якщо це є свято, тоді всі разом цілою майстернею йдуть до церкви на літургію. І також, якщо є така потреба, наприклад, у приготуванні обіду виникає потреба докупити якісь продукти. Друзі, люди з особливими потребами разом у супроводі асистентів йдуть до супермаркету. І це вже є маленькі кроки, це є маленьке свідчення. Люди бачать таких людей. Люди бачать в них, можливо, рівних. Я не знаю, чи до кінця всі бачать рівних, але принаймні вони бачать, що такі люди є. Цікава фраза з Євангелії мені згадалася. Точніше, навіть це аграфа, тобто в самих Євангеліях цього немає, але апостол Павло в одному зі своїх листів пише, що сам Ісус говорив: «Блаженніше давати, ніж брати». Тобто в 4 Євангеліях ми цього тексту не бачимо, але апостоли мали передання, що так, Ісус говорив такі слова. І отут мені здається, що, напевне, я просто думав, чому у нас ми, люди, загалом, схильні до ксенофобії. Якщо людина має інший колір шкіри, або вона відрізняється, у неї інші риси обличчя, ми зразу, якось щось в нас напружується, щось підозріле. От ти не такий, як я, ми відрізняємося. І на цьому якось, нерідко зосереджується увага. Навіть мимоволі, тобто якось підсвідомо, чи як це сказати. Можливо, це пов'язано почасти з тим, що ми звикли брати. Тобто, якщо ти там професор Академії наук, то, напевно, у тебе є що мені дати. А якщо я бачу, що в тебе там от такі специфічні риси обличчя, що ти можеш таке, якусь інформацію корисну, як ти можеш бути мені корисним? А Ісус каже: подумай, що ти можеш дати. Якби ми зважали на це, якби ми доросли, можливо, це був би такий панацея, власне, в цій проблемі, приймати іншу людину і думати, а як я можу тебе благословити? Знаєте, на початку ще виникало питання від вас, на яке ми не дали відповіді, де можна навчитися цього супроводу. Власне. Так. І нещодавно, наприклад, у Львові, в католицькому університеті був заснований такий курс, який триває протягом 9 місяців, медико-психологічний та соціальний супровід осіб з особливими потребами. І то так дуже символічно, навчання триває 9 місяців, вчимося від народження, знаєте, і розбираємо потім розглядаємо різні неповносправності, як з цим бути. І курс є дуже цікавий, тому що він відрізняється від такого стандартного, класичного: приходимо, сідаємо всі за парти, щось занотовуємо. Тут є діалог, є комунікація, часто пари проводяться у великому колі, є обговорення практики, кілька разів на тиждень, 2 тижні є навчання, 2 тижні вільно, і пари тривають 3 рази на тиждень увечері, у вечірній час, і раз на місяць є танцетерапія. І танцетерапія, вона так дуже, знаєте, є прив'язана тематичною до того курсу, до того модулю, до прикладу, який розглядається протягом тих тижнів. І то таке дуже цікаве було. Ми різні розглядали моменти. Ми вчилися на цих курсах, коли ми розглядали смерть, була танцетерапія, коли ми пробували на собі різні неповносправності, знаєте, коли замотувалися в якісь тканини, коли одягали окуляри, коли ставали незрячими, тобто різні такі моменти. І хто би хотів, наприклад, щось більше дізнатися, почерпнути, це така дуже гарна можливість. Можливо, хтось, хто нас чує, є у Львові, не знає нічого про ці курси, хотів би довідатися. Це так дуже, не тільки, знаєте, тебе виформовує, як ти можеш бути з людиною неповносправною, як з нею поводитись. Ти внутрішньо якось зростаєш і формуєшся, змінюється твоє бачення. Для людей, які не у Львові, але яким цікава ця програма, я сподіваюся, що ви, Олеже, Тетяно, лишите на Світлому радіо якісь свої координати, щоб люди могли з вами зв'язатися. Можливо, навіть якщо вони в інших містах живуть, вони зможуть чимось якось бути корисними і послужити. В нас є також офіційний сайт наш, і у Фейсбуці ми також є, то ми також залишимо. Так, Ляш Ковчег.
Просто не всі бачать, що у нас крім саморобок, таких витворів мистецтва, можна сказати, ми говорили про танцетерапію, а те, що ви говорили, це і арт-терапія, так? Коли ти робиш щось своїми руками, тут і свічки, і листівки, які роблять ці люди, але є і книжка. Я хотів би, щоб буквально в кількох словах ви розказали. Це книга про друзів, так? Які Так. у Львові Я також хочу сказати про цю книжку. Її написала наша асистентка Вікторія Дмитрук. Вона називається «Крізь вушко голки». І Вікторія має освіту журналіста. Вона закінчувала. І на основі інтерв'ю вона написала цю книжку, на основі інтерв'ю друзів. І тут на цих сторінках можна побачити так внутрішній світ неповносправної особи. Чим ця людина живе. І тут дуже гарні свідчення, дуже гарні питання. Наприклад, ми можемо процитувати одне з них, наприклад, Антона Якубчука. Хто такі культурні люди? Культурні люди ходять до церкви або їх батьки виховують. Культурні люди не беруть чужих речей і допомагають бідним. Некультурні люди забрали в дівчини ланцюжок. Я бачив, як вона плакала. Не всі культурні люди мають роботу, але треба шукати. Культурні люди думають, що вони роблять. Щоб некультурні люди стали культурними, потрібно, щоб вони визнали свої гріхи і ходили до церкви. Їм треба стати кращими. З некультурними людьми потрібно говорити доти, доки їм не дійде. Люди п'ють горілку, бо не знають, що вони роблять. Це інтерв'ю було з Антоном, це уривки з інтерв'ю. Богдан, він дуже про нього також є знятий фільм. Ми пізніше можемо його поставити на сторінку, щоб люди могли побачити. Так, цікавий фільм. Ми подивилися, він, до речі, дуже короткий, якраз от в наш час приблизно такий формат. Найвостребуваніший. Що для Богдана є дуже важливим, він говорить. Для мене є важливим це бути добрим християнином і всім людям добро робити, допомагати їм і зі всіма дуже гарно спілкуватися. Я ще пам'ятаю, як одній бабусі було погано в церкві, то я дав їй крісло, а Паламар викликав швидку. Робити добро людям і допомагати людям. Люблю це. Це такі уривки з цієї книги. А найосновніше, що в нас є на майстернях, це творення стосунку. Не фізична праця, а творення стосунку. І, наприклад, на програмі «Усмішка», де перебувають люди з глибокою неповносправністю, люди багато... Деякі з них не можуть ходити самостійно, деякі навіть спілкуватися, але вони можуть малювати. І, наприклад, з тих малюнків пізніше ми вирізаємо такі, не знаю, чи ви побачите чи ні, такі вирізи, і з них робимо листівки, де пізніше трошки ще працює дизайнер. І ми робимо таку різдвяну листівку. Так, або такі робимо інші листівки з малюнків друзів. Так. Соціальні послуги, які надає організація, це догляд в день, так, підтримане проживання, соціальна адаптація, соціальна інтеграція та реінтеграція, абілітація і соціально-психологічна реабілітація і консультування. Можна якось трошки розтлумачити термінологію таку специфічну. Що це? Чим, наприклад, абілітація унікальна і відрізняється від соціальної адаптації? Абілітація. Реабілітація – це є, де є професіонали, надають допомогу людині, фахівці, які потребують. А абілітація – це є люди доброї волі, які чують поклик свого серця, що я хочу з цими людьми бути. Волонтери, так. Так, як волонтери, так.
Тобто я не є лікар, я не є цей реабілітолог, Фахівець якоїсь я вузької просто сфери. я взагалі іншу освіту маю, так, але хочу з цими людьми бути. А консультування, соціальний супровід, тобто патронаж. Консультування, тобто в нас є людина, яка відповідальна за майстерні всі, і вона, якщо, наприклад, батьки цих дітей неповносправних або людей неповносправних потребують допомоги, або навіть сам друг потребує з легшою неповносправністю, потребує психолога чи психіатра, то ця людина допомагає шукати такого фахівця, щоб допомагав цим. В програмі «Світло підтримки» ми з Олегом і Тетяною Чехарівськими говоримо про осередок Лярш Ковчег у Львові. І тут є ще про будинок тимчасового підтриманого проживання. Тобто це означає, що така людина може якийсь час прожити в осередку, якщо їй ніде жити, чи як? Ні, цей будинок підтриманого проживання, тут друзі можуть пожити тиждень, 2 тижні, повчитися самостійного життя. Тобто в цьому будинку ми все робимо те, що ми робимо вдома. І максимально залучаємо друзів до цієї праці. Бо прикро визнавати, але є так, що інколи батьки дуже сильно заопікуються своєю дитиною неповносправною. І її роблять ще глибше неповносправною. Тому тут ми маємо можливість, щоб ці люди навчилися самостійного проживання. Ми нещодавно про це говорили. У нас є ранкові інтерактиви, ми різні питання життєві піднімаємо, різні теми. І одна з них було, як виховати відповідальну особистість, самостійну, яка, власне, і наші помилки, що нам легше самим зробити щось це швидше, ніж очікувати, коли і дитина це зробить. І тому ми швидко, такий час, начебто він підганяє нас, щоб робити все з максимальною швидкістю, але ми програємо в результаті. Тобто ми виграємо в тактиці, чи в стратегії, а в тактиці програємо. І цей будиночок дуже гарні результати приносить. І коли друг приходить додому, і мама дивується, він вміє це, а я навіть не знала. І дуже цікаво так, що вже багато друзів наших пожило в цьому будинку і навчилося. Так. Тобто вони самі відчули необхідність, що вони захотіли відірватися від дому, де мама все зробить замість тебе, щоб пожити тиждень-два окремо? Переважно так. Друзі самі хочуть цього, так. Пожити самостійно, попробувати самостійного життя. Ви сказали, що близько 70 друзів і близько 30 людей. Асистентів. Так. Як взагалі, яка динаміка? Тобто приходять нові люди, які долучаються, можливо, є таке російське слово, тікучка, тобто людина може, наприклад, стати мамою і піти в відпустку вимушено, але хтось новий приходить, так? Як з цим в колективі? На спільноті є презентаційна група, де ми їздимо з презентаціями про нашу спільноту, говоримо студентам на парафіях, також до церков різних, до спільнот різних. Це в основному Львів і Львівщина? Так. Бували також і в Києві. І ми розповідаємо про нашу спільноту. І багато є студентів, волонтерів в нас, які хочуть допомогти, мають там трошки вільного часу, і вони приходять до нас. Можуть чи на майстернях побути з друзями, чи на будиночку щось допомогти. По-різному, так. І асистенти також змінюються. Асистенти також, так. Приходять нові, одні відходять, інші приходять, що по-різному є. Є довготривалі. Є довготривалі асистенти. Чи є якісь такі стратегічні плани, про які можна розповідати? Тобто якісь мрії з приводу розширення діяльності? Так, ми дуже тішимося цими планами, тому що в Україні також планують бути ляршом Тернопіль. Є спільнота невелика в Тернополі, яка хоче бути ляршом в Ужгороді і в Харкові. Ми також тим дуже тішимося. В принципі, це не так вже і давно існує ця ініціатива, з 1964 році, але і немало. В Європі це досить розповсюджене явище, так? В Україні, в принципі, поки що тільки у Львові, так? Наразі так. То є в
140 країнах світу. Так, в 140 країнах світу є спільноти. Так. Хто є, як взагалі структурована? Є директор, є хтось відповідальний, адміністратор всього цього в Україні? На сьогоднішній день провідником нашої спільноти є Леся Ларікова. Також, взагалі, треба сказати, що є адміністративна рада спільноти, це є члени спільноти, волонтери, які допомагають жити спільноті, які також допомагають провідникові спільноти. Також є дорадчий орган провідника спільноти, це є такі збори провідної команди, якщо якісь виникають проблеми чи труднощі, можливо, питання якісь стратегічні, навіть які потрібно вирішити, то є такий дорадчий орган для провідника спільноти і для цілої спільноти, а також є адміністративний офіс «Соняшник», який допомагає керувати життям спільноти на щодень, рухатися цьому кораблеві. Також є там координатор асистентів, є координатор майстерень, є координатор зовнішніх програм, зовнішніх зв'язків, також хто ще є? Водій є в нашій спільноті, бухгалтер, тобто якісь такі адміністративні речі, які є певно... Без яких не може існувати Але громадська організація. важливо також наголосити, що в нас першим провідником нашої спільноти була сестра Лукія Мурашка, яка була монахинею. Також важливо сказати, що нашим першим провідником нашої спільноти була сестра Лукія Мурашко, вона є монахинею. Другим провідником була Оксана Магура, і зараз у нас вже є третій провідник, то є Леся Ларікова. Сьогодні з нашими гостями, а ними були Олег і Тетяна Чехарівські, ми у програмі «Світло підтримки» дізналися більше про в Україні. Це громадська організація, взагалі це така всесвітня спільнота, міжнародна спільнота «Лярш Ковчег». Дякуємо вам за те, що розповіли нам про Лярш. Дякуємо за можливість бути у вас і запрошуємо всіх, хто нас чує, можливо, когось зацікавлять такі питання, то обов'язково, якщо будете у Львові, обов'язково завітайте. Всі контакти можна довідатися на нашому сайті. Дякую вам.